У Старобільському районному суді Луганської області слухали справу Олександра Єфремова. Засідання розпочалось сьогодні о 10-й ранку. Як розповів адвокат Євген Солодко, на слуханні справи був присутній і сам Єфремов. Адвокати наполягали, аби їх підзахисний міг вільно пересуватись не лише у Києві, а й Київській області. Зокрема, для того, аби пройти лікування у клініці Феофанія, що знаходиться у передмісті Києва. Натомість прокурор Павло Кожухівський заперечував проти заявленого клопотання, мотивуючи це тим, що зміна дозволеного місця перебування створюватиме ризики щодо можливого виїзду Єфремова за межі країни, оскільки дасть можливість йому перебувати у аеропорті Бориспіль. Наразі суд у задоволенні клопотання захиснику відмовив, однак під час ухвали повідомив, що згідно кримінально-процесуального кодексу Єфремов може покинути межі дозволеної території перебування за окремим рішенням суду. Наступне засідання по справі Єфремова відбудеться 18 жовтня. Нагадаю, 19 вересня Старобільський суд скасував цілодобовий домашній арешт і відпустив під особисте зобов'язання колишнього голову фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Нагадаю, його затримали в аеропорту Бориспіль у 2016 році, коли він, за даними Генеральної прокуратури, намагався вилетіти до Відня. Єфремова звинувачують у державній зраді, організації захоплення будівель обласної адміністрації та СБУ в Луганську 5 років тому, а також сприянні створенню і діяльності самоназваної ЛНР. Йому загрожує довічне ув'язнення, сам Єфремов провину заперечує.